Напруга на кортах. У Львові триває міжнародний тенісний турнір ITF Line Cup, у якому беруть участь спортсмени із 22 країн. Борються за нагороди як в одиночному, так і в парному розрядах. Найвище піднялися спортсмени із України, Греції, Перу, Японії та Польщі. Вперше за історію існування турніру до півфіналу добралася львів'янка. 15-річна Аліна Цюрпалевич змагалася у чвертьфіналі із киянкою Валерією Резніковою, у якої виграла за 2 сети із рахунками 7-6 і 6-3. Було достатньо напружено в першому сеті. Я вигравала 4-2 і десь пішло розслаблення. Програвала 5-4, 40-15, змогла зібратися і виграти цей матч.